З першого дня введення цієї формули і цього тарифу Народний фронт, я особисто послідовно критикуємо і вимагаємо від уряду, від НКРЕКП переглянути цю формулу, оскільки вона викликає запитання усіх експертів і, власне, впливає, дуже сильно впливає на тарифи, на електроенергію. В цьому зв'язку ми, як законодавці, і що, в принципі, від нас залежить, в першу чергу ми направили відповідні запити, а в другу чергу ми вимагаємо, Народний фронт, більше вже півтори року ми розробляємо закон про НКРЕКП, про незалежного, політично незалежного і незаангажованого професійного регулятора ринку електроенергетики. І ми дуже просимо опозиційних, неопозиційних, коаліційних депутатів нарешті проголосувати і підтримати цей законопроект. Це дасть можливість, з однієї сторони, зрозуміти людям, з чого складаються тарифи, оскільки ми вимагаємо в цьому законі публічність, ми вимагаємо професійність членів комісії, до яких встановлено набагато вищі кваліфікаційні вимоги, яких зараз фактично немає. Ми також вимагаємо, щоб відбулася повна ротація членів комісії НКРЕКП. Тому я вважаю, в першу чергу, що блокування трибуни, будь-які забастовки депутатів, лежачі, сидячі, вони шкодять інтересам держави, тому що цей закон переноситься з тижня на тиждень, вже більше, ніж півроку він готовий. Тому в даному випадку я прошу колег підтримати. Ми активно працювали в комітеті, зокрема, пан Чижмар, також Альона Бабак дуже активно приймала участь, і прийняти нарешті цей закон, який дасть зрозуміти громадянам, наскільки правильно, наскільки прозоро приймаються тарифи. Ми також за справедливу ціну. Ми також за правильні тарифи, але для цього повинен бути певний спеціальний орган, який буде регулювати ці тарифи.